У Києві почали стрімко падати ціни на нерухомість, особливо в районі Майдану. Багатії терміново розпродають квартири, а зірки не хочуть жити на пороховій діжці і в диму революції. Квартирне питання в епіцентрі протестів – в матеріалі Костянтина Голубєва. Ще півроку тому її двоповерхову квартиру оцінювали у декілька мільйонів зелених. Сьогодні ж ріелтори не хочуть мати жодних справ з житлом по сусідству з революцією. Та теледіву Світлану Вольнову ані вибухи, ані прогнози щодо здешевшення власного гнізда не лякають. Я живу, можна сказати, на Майдані. Я дуже горжуся цим містом. Це настояще серце Києва. І хоча нині на серці суттєва аритмія, до подібних пульсацій Вольновій не звикати. Мітинги, протести тут чи не щодня, а з її даху все як на долоні. Світська левиця вже й думала на цьому заробити. 20 гривень за вхід на оглядовий майданчик. Та після останнього походу на дах зрозуміла, бізнес доведеться відкласти. Там оказався от склад з коктейлем Молотова, з медикаментами і, що саме інтересне, з французькою термальною водою. Та навіть за таких революційних подій Вольнова з центру їхати відмовляється. Чого не скажеш про її подругу, дизайнерку Юлію Айсіну, яка натиску історичних подій не витримала. Эти события вот тем ключевым моментом получились, чтобы для того, чтобы переехать в другое помещение. Бізнес почав зазнавати збитків, тож була змушена перевезти дизайнерське вбрання до інших магазинів, подалі від запеклих подій, навіть в інші міста. Люди не то, що даже многие даже боялись їхати в центр. Відтак, спакувавши елітні метри дизайнерської тканини, швейне приладдя та особисті речі, Айсіна покинула центр міста, аби мистецтво народжувалося у тиші. Любов спасе мир. Телеведуча Маша Єфросиніна теж має квадратні метри в епіцентрі революційних подій на вулиці Інститутській. Тож її під'їзд став пунктом обігріву спочатку мітингувальників, потім беркутівців. Стрьомно, коли ти виходиш із під'їзду там, з дитином і прямо возле під'їзду стоїть група товаришів в чорному, в шлемах і говорять: «Ви тут живете?» Подалі від людей в чорному та їдкого диму телеведуча відправила доньку Нану до мами в спокійний спальний район. Сама ж залишилася вдома і почала звикати до чужинців. Коли вони заходять в під'їзд погрітися, вони ці шлеми знімають, і вони зовсім молоді парні, зовсім мальчишечки. Згодом Маша звикла і проявила справжню жіночу гостинність. Винесла шоколадний пирог. Вони з спугом на цей шоколадний пирог так посмотрели. Я говорю: «Ребята, травити не буду, ви ж мене знаєте. Мені легко знайти». Кому війна, а кому мати рідна. Поки багаті та знамениті вирішують, чи будувати ковчег і відчалювати якнайдалі, спорожніти центральні архітектурі не дають журналісти. Можете показати, от скільки у нас взуття взагалі, скільки народу приходить, відігрівається, журналісти, наші друзі, люди, які пишуть у видання, блогери у нас так відпочивають. Олеся за фахом режисер. До Києва приїхала за китайською візою та через революцію поїздку до Китаю відклала. Разом з колегами-журналістами винайняла квартиру в епіцентрі гарячих подій. Доступність, так? Буквально одна хвилина, ось будинок профспілок, ось у нас КМДА, ми якраз скажімо, на серединці, на самій. Ось там у нас палац жовтневий, тобто дуже швидко і дуже зручно. Тож Сталінка мимоволі перетворилася на справжнісінький корпункт. Тут темно, але цікаво. Відпочивають стомлені журналісти, яким нема де приткнути голову. Знову ж таки, прекрасний вид на Майдан. Тут у нас проходить формат круглих столів, чаювання, знайомства, поділ інформації, невеличка кухня, кава, чай. Мешканці корпункту точно не мільйонери, та спромоглися орендувати такі хороми, не надто надриваючи власні бюджети. Зараз ціни дуже впали на нерухомість. Якщо було все дуже добре, то на сьогоднішній день стоять пропозиції, об'єкти стоять, не здаються. А от продаж елітного житла в центрі взагалі зупинився. Ріелтори кажуть, власники віп-квартир – не дурні люди, чекатимуть доти, доки ситуація в країні остаточно не стабілізується. Цей безлюдний двір у самому центрі Києва, в серці революційних подій. 5 метрів і вулиця Грушевського, там Майдан Незалежності і Європейська площа. Втім, парковка і будинок залишаються порожніми. Прийти сказати, що у нас зараз на Хрещатику квартира буде коштувати по 1000 доларів
за метр квадратний, ще зарано казати. А поки і звичайні люди можуть насолодитися ранковою кавою зі столичними краєвидами. Слава Богу, що ціни впали, і ми можемо собі дозволити пожити в центрі Києва. Ну коли б ми подумали, що так от стоятимемо на центральному балконі Хрещатика.